Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Наразі ми поговоримо про новації в сервісних центрах МВС. Що змінилося в навчанні кермувальників, отриманні та обміні водійського посвідчення? Сьогодні в наших гостях заступник начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Дніпропетровській області Юрій Підопригора. Пане Юрі, я вас вітаю. Доброго дня. Що ж, розповідайте, будь ласка, власне, як тепер отримати можна посвідчення водійське, що змінилося? Значить, у воєнний період сервісні центри МВС отримували від громадян постійні звернення щодо реєстрації транспортних засобів, отримання посвідчень водія та їх обміну. Обміну складання практичних та теоретичних іспитів без прив'язки до місця закінчення таких закладів. Багато громадян у зв'язку з подіями у державі змінили своє місце прибування. І тому не встигли з яких там підстав скласти або теоретичний, або практичний іспит, або навіть якщо склали ті та інші іспити, вони не встигли отримати безпосереднє посвідчення водія. Тому Кабінетом міністра була прийнята дуже важлива постанова, називається вона «Про навчання водіїв та державну реєстрацію транспортних засобів у період дії воєнного стану в Україні». Ця постанова набрала чинності 19 травня і діє вона протягом дії військового стану, а також 3 місяці після його закінчення або скасування. Цією постановою передбачено, що особа може складати практичний іспит незалежно від того, де вона складала теоретичний іспит. Тобто можна тепер при наявності інформації про те, що особа складала теоретичний іспит у відповідному реєстрі МВС, особа може звернутися до будь-якого сервісного центру і скласти там практичний іспит. У разі успішного складання практичного іспиту, їй буде видано посвідчення водія в тому сервісному центрі, де вона зараз перебуває. Також, якщо особа склала теоретичний і практичний іспит успішно, але не встигла отримати посвідчення водія, то вона також може звернутися до будь-якого сервісного центру, де незалежно від місця перебування, і отримати також посвідчення водія за умови, що інформація про успішне складання особою теоретичного та практичного іспиту міститься в єдиному державному реєстрі Міністерства внутрішніх справ. Тобто тепер, власне, місце реєстрації такої важливої ключової ролі не грає? На даний період, так. Так, наскільки це спростило взагалі процес отримання водійських прав та складання іспитів? І як багато там до вас звертається людей? Розумію, що та статистика наразі немає, але от тенденцію. Да. Дійсно, це значно спростило для наших громадян ситуацію. Перш за все, для тих, хто з якихось там причин не змог або скласти якийсь іспит, або один із іспитів. Тобто раніше була прив'язка до того сервісного центру, де складали теорію, там повинні складати і практичний іспит. Наразі ви можете зараз, як я повторюсь вже, що якщо іспит теоретично був складений в одному із центрів, інформація про це є в відповідному реєстрі, то практичний іспит можна скласти в будь-якому центрі, де ви зараз знаходитесь, і там же ж отримати посвідчення водія. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що з 24 липня, власне, зміниться також механізм підготовки та перепідготовки водіїв. Про що йде мова? Так. Мова йде про те, що набрала чинності також постанова Кабінету міністрів, якою передбачено, набрала. Але там є певні обмеження. Одні з пунктів вже вступили, набрали чинності, інші вступлять через 2 місяці. Щодо тих пунктів, які набрали чинності, це пункт, що особа, яка позбавлена права керування транспортними засобами, може отримати це повернути посвідчення водія в будь-якому сервісному центрі. До вступу цієї норми закону також повернення посвідчення водія було прив'язано виключно до місця реєстрації особи.
Тепер цю норму скасували і отримати посвідчення, повернути посвідчення водія після закінчення терміну позбавлення можна в будь-якому сервісному центру МВС. Щодо тих новацій, які вступлять через 2 місяці, це дійсно процедура навчання отримання посвідчення водія стане, ну, значно, скажімо так, зміниться і стане, як на наш погляд, значно простіше. Тобто це буде таких, скажімо так, 5 простих кроків. Тобто особа звертається до навчального закладу, автошколи, проходить там теоретичну підготовку. До речі, проведення теоретичної підготовки зараз можливо проводити за допомогою дистанційно, в тому числі за допомогою інтернету. Проходить теоретичну підготовку, отримає відповідне свідоцтво про закінчення, про проходження теоретичної підготовки, не складаючи іспит внутрішній в навчальному закладі, особа звертається до сервісного центру МВС, складає іспит теоретичний. Після цього може приступати до навчання, до практичного навчання. Причому вибирати можна будь-який заклад, в якому проходити практичне навчання. Тобто теоретичну частину можна пройти в одному закладі, а практичне навчання можна проводити в другому, в іншому закладі. Після проходження практичного навчання особа також отримує відповідне свідоцтво, здає внутрішній іспит в навчальному закладі і після цього звертає до сервісного центру МВС для складання практичного іспиту. Після успішного складання практичного іспиту особа отримує посвідчення водія. Нагадайте, будь ласка, як багато наразі в нашій області так працює сервісних центрів МВС? В якому режимі? Я зрозумію. На сьогодні на території Дніпропетровської області працюють 8 територіальних сервісних центрів. Всі вони працюють за принципом екстериторіальності. Працюють для 6 днів на тиждень, з понеділка по суботу включно. Понеділок і субота з 9 до 16, всі інші дні з вівторка по п'ятницю з 9 до 17 години. Також я бачила таку новину, що на період дії так воєнного стану там для обміну та відновлення посвідчення водія медична довідка не вимагається. Це стосується лише обміну та відновлення посвідчення водія? Так, ця норма стосується тільки для обміну та відновлення посвідчення водія. У разі відкриття будь-яких категорій медична довідка потрібна. Розкажіть, будь ласка, також про ще одну новацію, це повернення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, так, особу, яка здійснила поїздку за кордон, і також отримання нового свідоцтва. Так, було також багато питань з цього приводу, тому що люди виїжджали за кордон, повертались, а на тих територіях, куди вони вернулись, вже проводились активні бойові дії, і була проблема, що свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу потрібно було повертати саме в тому центрі, де воно зберігалось. На сьогодні ця також норма претерпіла змін, і свідоцтво про реєстрацію власник може повернути в будь-якому сервісному центру, незалежно від того, де зберігається його свідоцтво про реєстрацію. Тобто вноситься відповідна інформація до єдиного державного реєстру МВС, то те свідоцтво, яке було, воно буде недійсним, і власник отримує нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Така норма також є складовою в цілому спрощення отримання або реєстрацію, так? Це значне спрощення для людей, які, ну, за певних обставин вони опинились, скажімо так, в складних умовах. Скажіть, будь ласка, чи правда, що сервісні центри МВС вже не видають довідки про несудимість у паперовому вигляді? Так, вже більш як місяць сервісні центри МВС не видають довідки про відсутність або наявність судимості у паперовому вигляді. Внесені відповідні зміни до наказу, і довідка зараз видається у вигляді витягу. Цей витяг отримує особа безпосередньо самостійно, для цього вона реєструється на певному ресурсі, і процедура реєстрації доволі
проста, і протягом дуже короткого проміжку часу вона в електронному вигляді отримує витяг про притягнення або відсутність притягнення до кримінальної відповідальності. Власне, посилання на сервіс, де можна отримати цей витяг, ми додамо в статтю на сайті, так, OpenUS. Чи будуть так, питання? У мікрофон, будь ласка. Є ще можна. Так. Пане Юрію, зараз от тільки у Дніпрі знаходиться більше 200 тисяч вимушено переміщених осіб. От, це якось впливає на роботу сервісних центрів? Ну, в цілому навантаження на працівників сервісних центрів у зв'язку з тим, що звертаються особи внутрішнього переміщення, ну, дійсно збільшилось. У них є певні питання, хтось з них, на жаль, втратив документи, коли були певні обставини, за яких вони переїжджали від своїх домівок до нашої області. Тобто питання, з якими вони в основному звертаються, це відновлення документів. А також отакі питання, про які я казав, коли вони один із іспитів склали у себе вдома, ну, коли проходили навчання, а якийсь іспит не встигли скласти. Тому для них оці нововведення, які набрали чинності, вони якраз саме для них в першу чергу. І ось таке запитання, це майже особисте таке. Ви можете сказати, от якщо я зовсім не вмію їздити на машині, і ось я вирішив навчитися пройти от всі кола оці, так, отримати все, що потрібно, а скільки коштуватиме? Ось. Скільки це коштуватиме? Ну, це ж суб'єкти господарювання, які надають послуги, вони ж встановлюють вартість навчання. Тобто це залежить, перш за все, від того, на якому транспортному засобі у вас буде проходити практичне навчання. Наприклад, транспортний засіб – легковий автомобіль, чи це може бути автомобіль підвищеної прохідності, да? Ну, так, як ми їх називаємо, джипи. Да? Тобто вартість години навчання буде зменшуватись. Ну, тому скільки, я можу вам сказати, скільки будуть стоїти іспити після того, як ви пройдете навчання, а саме навчання, у мене така інформація відсутня. А скажіть за іспити? Іспити 30, близько 350 гривень, так. Ну, так, щоб не точно, якщо потрібна точна цифра, то ми її з'ясуємо, я вам скажу. Ну, то тось десь так. До речі, а чи зараз помітили ви тенденцію того, що багато так жінок, дівчат почали складати іспити, ну, аби вчитися водити автомобіль? Ну, мені здавалося, що з початку війни така була ціла хвиля, ну, задля безпеки. Так, значна кількість жінок, які звертаються з питання отримання проходження навчання на отримання посвідчення водія, ну, їх кількість збільшилася. Дійсно, ну, це мабуть, пов'язано з тим, що вони на даний період часу більш, ну, мають для цього, скажімо так, просто час і можуть займатися цим трошки проще, ніж чоловіки. Пане Юрію, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, наразі в нас проблеми з паливом, паливна криза в країні, багато автомобілів, так, дехто там ставить газ. Чи треба, якщо в автомобілі ставлять газ, ну, я просто дуже погано в цьому розбираюся, однак маю запитати, якщо встановлюють газ, чи треба автівку перереєструвати, чи вказується це в саме реєстрації, розкажіть. Так. Це є одним із видів переобладнання. У разі встановлення власник автомобіля після встановлення такого обладнання звертається до будь-якого сервісного центру, перереєструють і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, у нього є відповідна відмітка про те, що транспортний засіб може працювати, наприклад, на бензині чи газі, чи там на дизелі і газі. Тобто це обов'язкова процедура перереєстрації. Добре, зрозуміло. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був заступник начальника регіонального сервісного центру ГСЦ МВС у Дніпропетровській області
Юрій Підопригора. Говорили сьогодні про новації в сервісних центрах МВС, що змінилося в навчанні кермувальників, отриманні та, власне, обміні водійського посвідчення. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук. Дякую за увагу.